Уряд запровадив нові карантинні обмеження, які будуть діяти з 19 грудня. Вони стосуватимуться роботи закладів освіти, культури, громадського харчування та релігійних установ. Перший захід – це щодо проведення новорічних свят в школах для дітей не більше, ніж один клас. Є обмеження щодо роботи закладів харчування. Обмеження по часу – це 22 година, за виключенням новорічної ночі. Там дозволяється робота закладів до 1 години ночі. Також забороняються корпоративи, масові заходи, які передбачають наявність більше 20 осіб. В музейних закладах забороняється відвідування громадян, якщо за умови в закладі знаходиться більше людей з розрахунку одна людина на 10 квадратних метрів. І також обмеження вводяться додаткові, це по релігійних закладах. Нагадаємо, більш жорсткі карантинні обмеження будуть запроваджені в Україні з 8 до 24 січня 2021 року.